Гарне інтерв'ю. Привіт, друзі, рада вітати вас на YouTube-каналі Вєта ТВ. І сьогодні в нас особливе інтерв'ю з яскравою дівчинкою, яка змогла зруйнувати стереотип, що успіх можливий лише в одній із сфер. Вона успішна бізнесвумен, художниця, а також мама та дружина. Уявляєте? Уявляють. Я думаю, уявляють. Більшість спробують зараз проаналізувати, що вони теж вміють це компонувати. Я ловлю свій баланс. Також Яна є художниця, яка має особливу чуттєву передачу кольору і є засновницею мистецького простору «Артишок», в якому ми зараз знаходимося. Всім привіт! Я Білогіна Яна під псевдонімом «Луна Арт». Це мій простір, я тут творю. Це моє місце сил, де я надихаюся і надихаю інших. І також навчаєш, вірно? Навчаю, але більше дівчата мені навчають. Ага. Я тут як бачите, як муза. І команду має. Звичайно. В цьому теж вдалося реалізуватися. Це прекрасно. Дякую. Насправді я тобою дуже пишаюсь і дуже горжусь тим, що мені випала така честь, таку класну людину представити в себе на YouTube-каналі. Так приємно. Тут треба обмінятись, давай, зараз тисячі слів. Тож розкажи про місце, де ми зараз знаходимося, для кого «Артишок»? «Артишок» більше для дітей, але він і для дорослих. Ми навчаємо діток різного віку, але на вихідні залишаємо такий кусочок, щоб і дорослі могли прийти, відпочити, помалювати. І я так як відвідала. Щас, Боже, що таке? У мене, до речі, вперше стільки ляпів на ночі. Щось видно, я тебе не боюся взагалі. А щодо вихідних, то я вже побувала на майстер-класі і скажу вам, виноградик, вино – саме те, що потрібно для мам. Це тільки для дорослих. Тяжкого трудового тижня. Так що для дорослих вихідні, як ви почули, для дітей – будні. Причому я бачила графік. Досить гнучкий. Нам завтра буде всього місяць. Ми за цей місяць постарались якось скомпонувати, щоб була можливість тих, хто в першу зміну, прийти або раніше, або пізніше, і тих, хто в другу, або раніше, або пізніше. Ми його трішки видозмінювали, старалися максимально налагодити для зручності наших дітей і батьків, щоб вони могли із дзвінками шкільними, щоб вони одразу до нас приходили. Нікуди вже нікого не навіть так, да? Одразу після школи. Так, там 10 хвилин зазору, щоб вони закінчились, прийшли і розпочали роботу. Супер. Бачите, які переваги. Одразу про переваги. Розкажи щодо назви, чому саме «Артишок»? Ну, багато було варіантів, якщо чесно, в голові крутилось. Ну, коли я дійшла до назви «Артишок», оце такий дзен, знаєш, коли дзен. Воно. І починаєш вже крутити в голові. І я прийшла до двох таких своїх теорій. І одну теорію, яку почула давно. Перше – це арт-шок. Арт-шок. Арт створений для того, щоб визивати шок. Супер. Мистецтво взагалі повинно визивати емоцію. Якщо дивишся на якусь картину, і тобі байдуже, значить це не твоє мистецтво. На твої не байдуже. Я не байдуже. Листівочку дарую, я вже, ти мені всю колекцію листівок подарувала. Звичайно, я ж популяризую, я всім ставлю до подарунка. Я дарую, мені дзвонить, Боже, що за художниця, скинь посилання срочно. Я їй кажу, що ще і є простір, ще й в місті. Вони такі, о, супер, це те, що мені треба. Дійсно викликають емоції, причому я бачу людину, яка там впливова, вона моя наставниця, і вона така, ого, це те, що треба, це те, що треба, ти розумієш? Ти дійсно мало того, що викликаєш емоцію, ти для таких людей осмислених статусом, з якимось таким вже, я не знаю, підвищених духовно. Зауваж, що картини, вони не складних сюжетів. Так, вони ж не якісь там, скажімо так... Зі слона виходять листя з листя, квіти, а з квітів водяники. Не шокує в такому сенсі, що ніфіга не розумієш, да? Або навпаки абстракція, ні-ні. В мене просто, але там є свої нюанси. Я думаю, ми пізніше поговоримо і розберемо ще картини. Це, що стосується арт-шоку. А друге, це... Коли вже дійшло до «Артишока», я згадала одну історію, чи я її прочитала, чи десь дізналася. Артишок – це не квітка, це овоч, який хотів бути квіткою. І для мене цей вислів став як про мрію. Це про оцю впевненість. От мої рожеві окуляри, мені завжди з дитинства говорили, що на мені рожеві окуляри, що я не бачу реальності,
живу в своєму такому світі. І подивись, який світ ти створила. Це мій світ. Так. Даже ми бачимо рожеве. Тому от артишок – це про мрію. І от бачиш, ми закінчили минулу тезу на тому, що не для зовсім простих, які не розуміють. І тут є, бачиш, надія для тих, що навіть якщо ти поки не розумієш, чи ти далекий від цього, ти можеш вже подивитись на листівку і трошки якби подружитись. Спочатку з листівкою, потім просто, потім вже з тобою. Можна дружити, я люблю дружити, приходьте спілкуватися, для мене люди – це моє і натхнення, знаєш, такі пазлики, я з кожного щось черпаю. Якщо ми говоримо вже про такий базовий рівень, то для чого малювати взагалі? Наприклад, людям, які або давно не малюють, або взагалі ніколи не малювали. Ну, дивись, якщо взагалі не малювали, давай почнемо з вашого. Якщо ви ніколи не малювали, вам це необхідно для чого? Аби віднайти себе. Це ніби похід до психолога, знаєш? Ти приходиш і залишаєшся своїми думками. Ти можеш навіть не підозрювати, який колір ти обереш. Ти можеш не підозрювати, що ти змішаєш, що в тебе вийде. Це діалог з собою, своїм якимось внутрішнім світом. Тому... І певна проявленість. Це вже проявлення. Скажу, ти собі, як би ти не зробив, ти молодець. Ну, якби. Немає в творчості красиво-некрасиво. Ну, подивіться мистецькі різні галереї. Там є картини, що хто не розуміє, це скаже, о Боже, це як дитина намалювала. І то дитина інколи так краще, кажуть, малює. Але не в тому справа. Справа в проявленні, в чомусь новому, у цьому віднайдення от чогось. Ось того, що ти хочеш проявити. Якщо ти щиро його проявляєш, все чудово. Навіть якщо в тебе не вийде квітка, да? Я більше по квітах просто спеціалізуюсь. Якщо в тебе не вийде квітка, вийде щось незрозуміле, геометричне, воно має право на існування, і це будеш ти. І це варте того. Я колись так писала тексти і кажу, якщо не подобається, це просто не твій варіант. Я так захищала, кажу, а як народжується дитина, то що? Ну, це так само. Так, це маленькі наші... Дітки – це наші якісь починання, це дуже круто. А якщо ти малюєш, то ти можеш прийти, спробувати себе в якійсь іншій техніці. Тому що коли ми малюємо, ми малюємо те, що ми хочемо, те, що нам подобається. А от виходячи за свої рамки, ти відкриваєш щось нове. Спробувати себе там в сюрреалізмі, спробувати себе в реалізмі, спробувати себе в абстракції. Я пробувала абстракцію. Тобто розвиваєш себе щось в інших скіли, свої прокачуєш і розвиваєш себе в інших якихось сферах, стилях, навіть так сказати, в інших стилях. Тому можна прийти навіть послухати іншого художника, якщо ти художник, і взяти щось. Так художникам взагалі можна дружити? Ну, з художником потрібно дружити. Приходити. Так. Можна дружити, обмінюватися, спілкуватися. Є багато факапів, як і в кожній професії, є багато факапів, які коли... Які можна перетворити у щось про те, як ти показувала. Так? Тому спілкування – це база. Дякую. Цю тему, вона дуже прикольна, мені зайшла. Коли в університеті один дуже класний у нас був викладач, який розповів, що є два типи художників. Один, який народжується з певними задатками, да, даром від Бога, і він розвивається. Він вміє малювати, відчувати колір. Інший художник – це той, хто може навчитися. Є певні правила. Правила побудови, правила світло-тіні, правила кольору. Якщо вивчити ці всі правила, ти можеш спокійно малювати. І навіть, якщо варіант, коли мама сказала, що художник, до чого можна віднести? Чи можна до будь-якого? Якщо мама сказала, що ти художник і відправила на малювання, так? Ну дивись, по-перше, ти можеш навчитися бути художником, але це, мабуть, десь має бути всередині. Якщо він не відчуває себе художником, не хоче цього проявляти, нема сенсу. Як і в будь-чому. У мене є декілька подруг, які ходили на фортепіано. Да, це і просто тікали до дитяча оця тема з тим, що і тебе кудись якби. Ні, має бути це добровільно. Я за те, щоб дитині дати місяць, вона зараз не зрозуміє. Одне заняття, два, три. А далі, якщо вона не хоче, не заставляйте. Тобто, бачите, можна обирати не лише просто таку професію, приходити в певні дні, створювати для себе певні картини. Я прихильниця того, що художником, ну не всі вони будуть художниками, але це не про те, ким ти маєш стати, тому ти ходиш на малювання. Це про інше. Зараз ми живемо в такий, мабуть, час, коли потрібно гарно одягатися. А це підбір кольору, підбір фасону, фактури, всього іншого.
це художнє формує. Інтер'єр. Ми привикли вже до гарного інтер'єру. Будь-де в закладах, в готелях, навіть в себе в будинку має бути красиво. Пінтерестовське теж потрібно створити. Там фактура грає, чи навіть воно однотонне, там грає фактура. І оце формування гарного смаку дитини – це образотворче мистецтво. Дитина доторкається до чогось правильного. Тобто можна без самої прям місії стати художником чи зробити дитину художником, відвідувати певні заняття і так, формувати гарний смак дитини, просто по житті. Повір. Без високих планок сам. Без високих. Наприклад, дитина моя, ну, бачить, як я підбираю, він буде 10. Він вміє підбирати кольори. Інколи, коли я кажу, одягни, будь ласка, от оті штанішки. Він каже, мам, вони не пасують. Я думаю, боже, наче я навчила. Ну, це формується, дуже класно формується. Розкажи про свій шлях в мистецтві, про свій старт. Ну, давай, старт, мабуть, що в дитинстві. У мене є така точка, яку я розповідаю всім друзям, але десь півроку назад мама розбила всі мої думки, я називається. Був такий момент, перед першим класом в мене було, не будемо рахувати, не одна і не дві, декілька операцій. Це впродовж півроку. Я така башкетниця трішки була, мала в суд. Видно, да? Ти можеш бачити там, на камеру. Це наслідки, це один з наслідків. У мене на всьому тілі є десь шрамки. І я лежала в лікарні, і там дівчинка малювала. Вона змальовувала там баночки, щось малювала. Мені так сподобалось. І мені здавалося, що я після того почала малювати. Але нещодавно я приїхала до мами. Знімаю інстаграм, розказую цю історію. Мама каже, я. Не обманюй людей. Ти малюєш з дитинства, в тебе весь асфальт був завжди списаний. Тому, в принципі, мій старт, ніхто не знає коли. Для мене він був тоді, але півроку вже не тоді. І малювала. Художня школа. В школі я все розписувала. Керівник поїхав на підвищення кваліфікації. Я підбила в класі, вони там якісь узори попускали по обоях. Потім університет, дизайнер інтер'єру. Це рисунок, живопис, кольорознавство, історія мистецтв, все-все-все творче. Але дивись, цей шлях був не так просто, що просто малювала, і до цього дійшло. Ні, після університету я не малювала. Дуже довгий період, і зараз, коли я аналізую, чому, оця база і класичний рисунок, класичне навчання, коли тобі ставлять голову і ти його малюєш постійно, там 5-6 голов за півроку ти малюєш ліпцевих. Ну, це не про творчість для мене. Так, ти маєш. Це відбило в тебе бажання. Креативність. Так, це не креативність. Коли в тебе 30 чоловік і ви виставляєте голову і кажуть, що ти там трішки не дотягнула туди, але й не так погано, і ти не тебе... бачиш своєї унікальності. Унікальності ти не бачиш. Ти заганяєш себе в рамки і не можеш розвернутися. Оцих 4 роки є предмети, де ти відкриваєшся, а є, куди ти зажимаєшся. Є такий момент, коли ти йдеш, наприклад, в якийсь там Пінчук арт-центр, це де сучасне мистецтво представлено. Ти його не розумієш, ну на той момент. Ти його взагалі не розумієш. Чому, як, до чого. Потім ти їдеш, наприклад, в Лувр. Ти дивишся ці картини, де просто кожна деталь, ці очі, це все на тебе дивиться, там промальовані, присвячені роки. І ти така, я не там, де сучасне, і я не там, де оце прям вау. І ти не можеш знайти себе. Де я, хто я, да? Типу, ну, от де я в цій лінії. І ти закриваєшся, ти починаєш себе гризти, шукати оцей синдром самозванця. Правильно, так? Ти, мабуть, більше в цьому знаєш. І ти закриваєшся. Але ненадовго я закрилась, я почала займатися декором свят. Я всі фігурки вимальовувала для діток. Для діток, знову ж таки, бачиш. Вимальовувала і потім для себе малювала. Просто що для себе малювала? Так само квіти чи щось? Давай, мені дуже подобалася фотографія. Я малювала лиця, півлиця. Мені подобали жінки з квітами, наприклад, на півлиця. У мене є вдома, ми прикріпимо потім, така дівчина з ракушкою. От мені подобалось оце поєднання. Ось. Але до квітів я дійшла пізніше. І в якийсь момент я зустріла, я зараз кажу, що вона наставниця, хоча ми не спілкуємося так, щоб наставляти, але це була моя така певна ступінь, від якої я відштовхнулася.
Це Ліліт, якщо не знаєте, підпишіться, Ліліт, привіт. Вона навчила як художнику, по-перше, реалізуватися, по-друге, працювати комерційно, не просто я малюю, ось моя картина, ні, брати замовлення і змалювати під замовлення, розумієш? Тобто це така, мені здається, ця штучка дуже випадає з усіх механізмів навчання, що в інституті, що в курсах. Так. Розумієш, там тебе вчать просто малювати, а тут тебе вчать... Плюс просування, або навпаки спросування. Спросування, тебе ставлять в рамки, тут інші, тобі дають замовлення. Наприклад, якщо я малюю квіти, мені кажуть, слухай, а намалюй там нам машину ретро. Я така, блін, я не про ретро, я про сучасність. Ну, вибачай, знаєш, такий заказ. Знаєш, і ти така, ні, ну я ж то вмію малювати, я ж знаю всю технологію. Що, я не можу малювати ретро-машину? Можу. Ти сідаєш, малюєш ретро-машину, така, окей. Там, намалюй комі мої. Якось це навіть розвиває. Це розвиває. Так? І ти така, блін, в мене класно виходить ретро-машина. Давайте намалюємо море. Намалюйте мені море. Ти сідаєш, малюєш море. Розумієш, так? Це більше про гнучкість, так? Про гнучкість, про комунікацію. Чи розвиток. Розвиток. Ти з людиною спілкуєшся, вона доносить свої якісь такі базові бачення, що вона хоче. Ти її розказуєш, як ти бачиш. Отут працюється, що на інтер'єр, розумієш, я вчилася. Ти її робиш візуалізацію на її квартирі, і все, і карти складаються. Як ти прийшла до стилю, яким твориш зараз? Знову ж таки, мене надихнула Ліліт, в неї багато квітів. І коли я спробувала, от з середини відчула ці листочки, перехід кольору, квіти як ніхто можуть в собі поєднувати дуже багато відтінків. Ну, квіти в тебе як ні в кому, бо я не бачила подібного. Тобто ти дуже класно сформувала, що я від цього відштовхнулася. Таким чином ти себе не знецінюєш. Це мені дуже подобається. Не можу, щоб не консультувати, але не можу. Давай. Реально це класно. Це класно, що ти там не кажеш, хтось там я перейняла. Ти кажеш, я відштовхнулася. І тут дуже класно, що ти розкривалася так, що через вивчення, отак як ти. Як ти навчаєш, ось так додаю, так? Провідчуй, протягни. Протягни, відчуй. Так, я дуже люблю це поєднання. Було одне запитання в Інстаграмі. Творчість для тебе – це заробіток? Чи от саме творчість? І я тоді задумалась, я не одразу відповіла, я зробила паузу. І я зрозуміла, от, наприклад, коли ти будуєш зображення, коли там графіка, для мене це вже зараз, на даний момент, це більше про заробіток. Ну от коли поєднання кольорів. Звідти я готова безкоштовно просто ці кольори мішати. Я насолоджуюся цим саме переходом кольору. От саме квіти дали мені цю можливість насолоджуватися поєднанням кольорів, змішувати нез'єднане, змішувати там до червоного, зелене, синє, фіолетове і дивитися, що з цього вийде. Це моя магія, яку я тримаю поки що. Не знаю, що буде далі, але зараз це моя магія. Я хочу книжку. Я кажу, дуже я прошу, би хотіла, да? Щоб всі твої картини були там. Тому що от листівки, ти їх отак якось тримаєш, але тут тому подарував тому, і в тебе немає цієї картини. Я тобі ще сьогодні починаю думати, треба книгу. А знаєш, я ще думала, в мене дуже є велика любов до книг. Зараз, чесно сказати, не встигаю їх читати, хоча на поличці вже дуже багато. Раніше прям читала. Ну, є в цьому свій час. В цьому свій час, так. Доки діти малі, треба меншому, можна, да, зараз розказувати. Сьогодні трошки просто меншому тільки рік. І трішки оце творчість, бізнес, діти, ти маєш якісно проводити з дітьми час, не встигається. Мені хочеться ще закладки зробити. От я думала, що таке. Оця любов до книг і картки, можна їх об'єднати. От мені хочеться зробити закладки з моїми картинами. Там, а в тебе є бачення, як буде оця частина, яка виступає? Тактильність, яка вона буде? Мабуть, щось бархат. Щось таке, да. Бо, знаєш, щоб воно було таке відчуття, схоже на квітку. Це треба про різину зробити. Я не знаю, як воно правильно називається. Але ну чого, бархат мені теж відзивається? Ні, вона не про те, вона більше про тепло, а квіти вони холодні. Ти знаєш, що квіти не можна трогати руками? Розказуй, давай. Квіти не можна трогати руками, бо ми їм шкодимо. У них є там форсинки різні. І коли ми трогаємо, навіть в магазині, ми, ну, як шкіру, ми їх подразнюємо. Так, вони... Ви чули? Вони можуть тебе замінити. Оце буде анонсом, оце буде анонсом. От вони можуть замінити. Не трогайте квіти. Не трогайте квіти, не трогайте. І коли декоратори оце загинають листя,
ваші квіти рози довго не постоять. Воно красиво йде на декорі, воно потім. А я думаю, чому от композиції вони чомусь живуть менше, хоча стоять у цій зеленій штуці з водичкою, чомусь вони прям... Квіти не можна трогати. Я дуже люблю розвиватися, коли займалася декором, їздила на різні курси самих таких топових декораторів, які по світу. Зараз вони в Криму залишилися, але там вони в Криму вони роблять, ну, Чорногорі, крім них так мільйонів крем. Я хочу теж. І в Львові є там багато. Я до всіх їздила, мені подобалось. Мені подобається і зараз. Ти зараз теж їздила? Також їжджу. І дитина мала, якби не заважає мамі? Ні, це моє таке колесо, яке мною штовхає. Закрите на чотирьох стінах, день-два, клас. Я теж, я не можу. Як чую, що я буду варити борщі, дайте мені, щоб чоловік гроші давав, я думаю, ні, за які гроші, я не погоджусь на таку схему. Я зварю борщ і піду працювати. Чи варю їсти, щоб на ранок було ще дітям, і піду працювати. От треба було ще сказати, що ти ще й хазяйка хороша. Ні, я не хороша хазяйка, ні, спитайте про чоловіка, ні, це не про мене. Просто є... Ну, чоловіки обично не зізнаються, бо наші... Він каже. Він знає, він каже, ну як він так каже, ну він розумів, що він за творчу особистість. У нас домовленість немає, він просто бачив, наскільки я зайнята, я бачу, наскільки він зайнята. Це круто, коли так подружжі, партнерські стосунки, розуміння. Якщо він бачить, що навіть я не встигла приготувати, він приготує. Так всім вигодно, коли мама в ресурсі. Звісно. Так мама і заробляє, і мама красива, і мама щаслива, а так би що? Мама всіх тобі приходить, дергає, зачіпає, сміється з нами. Тобі... Як ти кажеш, хочеться час проводити якісно. На чому ти звикла зображувати свої геніальні квіти? Обожнюю стіну. Це той масштаб, який мій. Це берем стіну. Ні, давай не так. Берем. Я звикла працювати на стінах. Я їх дуже люблю, тому що це великий масштаб, де ти можеш ось цим пензлем, ось цією фарбою кольоровою зробити маю найвиднішу. Далі, ну, картини, полотна великих розмірів. І це одяг. Жилети, піджаки. Да, це дуже класна ця тема. Ти навіть запитувала щодо лінійки. Але з якоїсь сторони хочеться, а з іншої сторони, знаєш, коли воно стає дуже масштабним, то воно не так прям ух, вау. Да. Але я хочу його би дам. Ну, з якоїсь сторони думаю, буде масштабно, буде дешевше, з другої сторони. А тоді буде не цікаво. Ну, дивись, якщо зроблю лінійку, дешевше не буде. Ну, ага, все, тоді я не хочу. Буду просто йти до цієї... А, ну, так ми загадати, що подарувати. Та й все. Ну, і все. Вішліст. Вирішили. Да, до речі, класна ідея. З вішлістом? Да. Да, це дуже класно. Якщо ви не знаєте, що мені дарувати, даруйте мистецькі книги і будь-які книги. Це завжди класно подарунок. Ти трошки забігла, і хто тебе згодом це запитав? Так, да? Ну, да, до речі, ще які подарунки тобі подобаються? Які подарунки мені ще подобаються? Ну, дивись, квіти я люблю, але не в великих масштабах. Коли приносять отакі оберемки, це не про мене. Будь ласка, ніколи мені так не даруйте, бо це... Які, до речі, квіти про тебе? Давай так. Давай, про мене квіти, це про тебе. Артишок, хоча це не квітка. Що? Гортензія, хоча вона ніжна, але вона мені подобається. Гортензія, протея, баксія і що ще про мене? І ще є миленька роза, спрейка, я на неї говорю, вона якось по-іншому називається, коли вона така кущова. Що вона? А які кольори? Гіпсофіла. Знаючи твій смак, можна краще попасти в твоє серденько. Да. От, чому плюс ти ж засушуєш, воно я засушую, ще потім так, класно в декорі. От ти кажеш, що ціна, от для мене от увага, да? Одна квітка, красива квітка, це є увага. А ось це увага, ну без неї можна зробити. Ну, певне, може вже здешевилось. Можливо, ну це не про мене. Я знаю багато дівчат, які люблять великі букети, вони насолоджуються. Це для них прояв любові. Для мене прояв чи будь-які, де хто каже, я кажу, які любиш, будь-які. Чи так само в їжі, коли питаєш, що любиш. Все. Я така, хочу запропонувати щось таке неїстівне. Це, напевне, про якусь таку вишуканість, коли ні, про знання себе. Коли людина знає, що вона хоче, і знає, від чого вона отримує задоволення. На рахунок квітів, оце моє задоволення. На рахунок інших подарунків. Ну, я ж дівчинка. Періодично слідкуйте і буде оновлення, можливо, щось буде цікаво. Всі цікавості змінюються.
прикраси, речі, Боже, дівчата. Головне, щоб було таке бажання, але ти викликаєш таке бажання, щоб бачиш, щоб тебе здивувати, бо так само якось, я не знаю, це про, теж про якісь... Приїхала сьогодні з подарунком. Ну, бо що день народження, як би, ну що. Тут більше, знаєш, є такі люди, от я не знаю, я поки що не розгадала, але є такі люди, от вони прям от притягують увагу, і тут так само говорять, якимось жінкам дарують чоловіки, навіть чужі просто так, а деяким ні. Так само є люди, просто класна дівчина, до якої не можеш просто йти. Ні, один раз вже до тебе без нічого йшла, так що я вже не можу казати, що я завжди щось тобі несу, але це тільки другий раз. Ні, ти сказала, що хотіла квіти, але були ромашки, і ти зрозуміла, що ромашки не про мене. Вона ще тоді свідомо зрозуміла, що ромашки не про мене. Зарахувала мені бали, що ну, це добре. Це добре, значить, у нас нема цих недомовленостей. Я хотіла, знаєш, дізнатися більше про саме цей простір, про артишок. Більш, знаєш, якесь твоє таке, щось таке особливеньке. Я думаю, вам також буде це цікаво. Тому що я нещодавно від знайомства бачила, що ти робила ремонт, бачила, як ти все вибирала, підбирала. А потім я дивлюсь і бачу, що це було ще зарані сплановано, тобто ти ще на момент будівництва все це захотіла. Розкажи про це все, як це стало, що ти відчула чи захотіла простір. Дивись, передувало цьому це те, що я вже в своїй квартирі з моїм творчістю не просто не поміщалася. Це якщо так відверто і по правді. Тому що я люблю великі масштаби, великі холсти, це все розкладається і немає як пройти. Гості приходять, а в нас творчість вдома. Чи було таке, що приходять і хочуть купити? Ні, такого не було. Ні, не фанатіли так. Чи ти їм дарувала просто? Ну, багато кому я дарувала, багато. Але, знаєш, оце ми псуємо людей. Дивись, просто коли до мене приходять хто? Ті, з ким я спілкуюся, ті, хто в інстаграмі, принаймні, найбачу, бо це ж всі свої. Вони вже знають, що я малюю. В мене немає чогось такого дуже-дуже скритого. Тому, коли вони приходять і бачать картину, вони вже її бачать. Якби вони хотіли, вони ще на старті. Я розпочинаю, вони пишуть, вау, мені б така десь там не знайшла. Або наперед, так? Кажуть, що хочеш, хочуть, і ти їм говориш. Вони вже написали. А такого, що прийшли додому і сказали, все, я її забираю, ні, такого не було. Ну, я тобі це бажаю. Дякую. Щоб так ти вже так складуєш, а вони такі, а що це? І я це хочу, і це хочу. У мене не відкладаються картини часто. У мене зараз дві є, може потім зробиш, які в продажі. Дві картини і все. У мене майже все розбирається. Дефіцит – це добре. Я взагалі чула, що деякі художники спалюють. Думаю, що за вандалізм. А потім розумію, що можливо, в цьому щось є. Я думаю, це не про те. Це про те, що вони ростуть, дивляться на старі роботи, бо є таке. І ти хочеш їх вже щось змінити, бо ти розвиваєшся. Можливо, тому. Ну, це моя така теорія. Але, напевно, це не дуже здорово, да? Тому що трішечки. Ти себе не приймаєш такою, як колись, да? Типу такого. Ну, дивись, я не знаю, чи це приймаєш чи ні. Може, ти просто хочеш бачити вже себе зараз. Коли вона у когось, ок. Ну, коли вона у тебе, ти розумієш, що ти вже трошечки піднялася. Бачиш, які молодці, скільки мовчали. Скільки мовчали, зараз нам тут ремонт. Мені було тісно. Я хотіла своє робоче місце, якесь недалечко, щоб я могла бігати. І ми почали пошук. Моя сестричка хотіла свій магазин одягу, я хотіла свій простір. І ми почали спільний пошук. Пошук місця, нашої сили, нашої почуки. Удалося знайти поряд? Дивись, ми знайшли тут неподалік. Ми вже майже були на старті того, щоб його забрати. Але моя якась така чуйка, інтуїція. Цей будинок розпочали будувати. І я ходила біля нього, і я просто, знаєш, якась мантра, я хочу тут, я хочу тут. Сестра дзвонила, прозванювала по всіх телефонах. Ні, нічого немає, нічого немає. І ми вже такі, ну немає. Я кажу, Ін, її звати Інна. Ну от, не, то не моє. От я дивлюсь, все так, но не так. І ми вже кружляли, і уяви моє здивування, коли вона дзвонить, каже, Ян, там, де ти хотіла, ось позвонили, є місце. І от перше відео, де ось вона каже, Ян, я зараз заплачу. От ми в цьому місці, і так ми його побачили. Я його не бачила півроку після того, як навіть це повертали, тільки по відео бачила. І потім почалися ці всі державні наші справи, війна.
Як тобі було на тому етапі з цим? З цим дуже важко, мабуть, тому і затягнулося трішки. Ти розумієш, коли ти лише придбала приміщення, ти така, починаєш собі плани складати, і тут війна. І ти, а приміщення? А що далі? О Боже. І ти не розумієш, мені здається, мої всі якісь побоювання такі були, що от я приїду в Вінницю, бо ми поїхали в Мукачево на перший місяць. Чи я за кордон ти не їхала? Ні, не їхала. Нас чоловіки везли в Мукачево, чи ми подалі були. Оце було б, напевне, важче поїхати за кордон і ще більше напрягатись, думати. Та ми місяць витримали і просто повернулись назад, тому що це важко бути далеко від сім'ї, далеко від всього свого. Ми приїхали, нехай це при середах, нехай це при всьому, але ми були всі разом. І ми переживали, ми думали, ми не знали, як ми відтягували оцю документацію. Дуже великий час займає оця документація з вивченням всього. А потім зрозуміло, що коли як не зараз. Навіть якщо станеться, то вже станеться, але ми хоча б спробуємо його довести до фінішу. І місяць назад ми відкрилися, фініш є. Чи подобається тобі результат? Дивись. Виправдало очікування чи навіть краще? Мабуть, навіть краще. Знаєш чому? Тому що ти малюєш собі чомусь картинку чисто візуально, але без емоцій таких. Ага. А коли сюди приходять діти, вони ще тебе обіймають, вони тобі дарують ще оцю емоцію якоїсь щирості, емоцію щастя, то воно підкріплюється. Плюс ти бачиш, як вони тебе чують, наслідують, і це так, теж для них вони такі здивовані. Ти бачиш важливість світу. Ти художник, це ти малювала, і вони розуміють, що художник – це професія. Це не хтось в підвалі, це не якийсь там старий дядя малює. Чомусь в мене, принаймні, таке в дитинстві було сприйняття художника. Це в книжці, пам'ятаєш, було дядя з беретом? Ну от щось такого, і він десь там далеко для себе малює. Ні, це може бути гарна тьотя, яка малює. Ще яка... не гарно одягнена. Я так люблю слідкувати, як ти там одягаєшся, щодня там заходжу, дивлюсь, що ти там сьогодні, що ти сьогодні там. А ти ж поєднуєш, ти так поєднуєш. А я думаю, я такий один колір і хватить, а ти так вже і відтінки, і ой, клас. Тому якби це моя. До речі, посилання буде під відео. Колись я працювала з дітками в будинку юнацтва. Це був такий рік, де ми працювали з ними, і макіяж їм викладала, і малювання. Ну там потрібно різні були квітки, і ще був макіяж. Це було настільки теж класно. Там були складні дітки різних соціальних рівнів, коли дитина сидить, даєш ваша мрія, вона малює спалену школу, і ти стараєшся психологічно їй донести, що це не вирішить твою проблему. Це не вирішить твою проблему і не зробить тебе щасливішою. Я так пам'ятаю, як я сиділа, ти не можеш сказати, Боже, це не то, це неправильно, а стараєшся їй донести. Кажу, добре, спалиться школа, що далі? Кажу, ти розумієш, підеш в іншу школу, хорошо, не будеш так ходити в школу. Що далі? Я її хотіла направити на тебе. Коучинг, дивись. Можливо, є її скриті таланти, але я буду в своєму. Ні, ну це спосіб мислення. Зазвичай аналітичне мислення, це воно і є коучинг. Да. Ну, типу, щоб розглянути з різних сторін. Тому вирішила, що це має бути місце, де ми зможемо навчати дітей, навчати не класиці, давати базу і давати творчість, давати цю фантазію. Ми зараз пристосовуємося до якоїсь своєї манери, своєї подачі. Ми стараємося, от, наприклад, да, щоб було зрозуміло, зараз у нас тиждень космосу. Космос, клас, да? Ми даємо політ фантазії, ти можеш мішати кольори, додавати елементи. Але якщо по базі, це сфера. Як будується сфера, як розподіляється світло. Тобто є трішки фантазії, є трішки техніка, вживання, да, техніки. Ми шукаємо цю золоту середину, щоб дати розвитку. Щодо того, хто тобі допомагає тут працювати? У мене просто є невелика, як я рахую поки що, команда. Це мої дівчата, у нас жіночий колектив. Ці такі квіти. Можливо, це трішки невірно, але в мене було бачення таке, що це молоді дівчата, які працюють в мене в команді, своїми амбіціями, своєю енергією, доповнюють мене, доповнюють простір. Тому в нас дівчата. У нас є адміністратор Аліна, це наш центр, мозковий, можна так сказати, центр, на все комунікації, структури. Я не структурна людина. Я пробую там записувати якісь певні плани. Ой, ти така структурна, ти вибрала стільки речей, я не знаю. Я як бачила, як ти плануєш,
ходиш записами, вибираєш? Ні, ну так, це да, але, наприклад, такі кожного дня рутинна структура, я так не можу, я дуже швидко зайду. Ну, тобі не дуже це підійде, тому що тобі інакше ти не будеш мати стану певного. Але якщо мені, як ти кажеш, я прописую, в мене є чітке бачення, що там має бути, як, тобто. Плани списки є. Плани списки є, і бажання є, і мрії списка не є. Ось, є дві дівчинки, два викладачі, вони дуже різні. Не своїм стилем чи своїм баченням? Своїм стилем і своїм баченням. У нас є Ніка, вона більш така по побудові, вона архітектор, вона така чітка, вона займається більш в IT-сфері і плюс викладає, тому в неї таке. Своє бачення я спочатку чесно, Нік, вибач, якщо будеш дивитися. Спочатку мені здалося, що ми з нею не зможемо співпрацювати. Я така вся не свято, ну як емоція, знаєш. Отак, я можу себе зобразити. А вона більш така чітка, закрита. Ну коли з нею поспілкувалася, зрозуміла, ні, мені такої людини якраз і не вистачає. Вона своєю якоюсь. Зазвичай в цьому і є секрет, коли ми зможемо взаємодіяти з кимось протилежним. Ну так. В неї своє бачення, свої якісь ідеї, і мені дуже це імпонує. І діткам бачу також. Моя головна ціль була, щоб діткам подобалось. Я завжди там підпитую, як вам. І друга дівчинка — це Аня. Вона така більш ніжніша, як на мене. От, вона трішки мене чимось нагадує. От є якась схожість. І мені дуже легко з ними. Там одна по інстаграму допомогла, інша ідейку накинула. Та там флаєрочки, давайте те-те. Аліна нас хоп-хоп структурно додавала. І виходить непогана команда. Нас було більше, але дві дівчинки звільнили. Не можуть всі працювати, розумієш? Я хотіла команду, яка є моїм лицем. Угу. Десь по темпераменту, по всьому. Це мають бути люди, яким я довіряю. Магія має бути. Магія. Має бути свято і магія. Що головне в роботі, Артешок? Головне – це діалог, вчитель і дитина. Ми хочемо дати базу, але не хочемо зламати їхній творчий стержень. Тому стараємося дати якусь тематику, але якщо дитина прийшла і каже, що я не хочу, ми її ламати не будемо, вона буде малювати своє. Ми можемо лише попередити, що сьогодні тобі трішки буде менше уваги, тому що є базове, що ми розповідаємо, показуємо, але до тебе приділимо увагу, чуть менше. Але перше в житті таке чую. У мене зазвичай в дитини саме проблеми з тим, що в неї не приймають роботи, чи по трудовому, чи по образотворчому, бо вона малює своє. І їй кажуть, перероби, вона переробляє не те, і вчора кажуть, весь клас дав, Ляля не здала. І в результаті вона просто зробила козака по-іншу. В результаті прийшли і папа, і вона сидять і ліплять по інструкції. Ну, для мене це навпаки класно, тому що в дитини є інше бачення. Ми перед тим, як мала відкриватися, я говорила, ну, таку собі складала картинку. Якщо, наприклад, зараз може хтось не сприйме цю інформацію, але це моє таке бачення. Наприклад, ми малюємо собаку, да? І дитина хоче зробити її синю. О Боже, синя собака. Але для мене це нормально. Якщо дитини спитати, чому вона синя, і вона там скаже, тому що вона там космонавт, або як це собака там в темряві, через фільтр фоткається. Через фільтр фоткається. Якщо в неї є пояснення, чому вона така, якщо вона може відстояти свою ідею, це ідеально і це геніально, ти розумієш? Це геніальніше, ніж класно намалювати. Я так і пояснюю, кажу, дивись, креатив – це класно, але тут ти мусиш зробити. Але тут є база. І вона така сидить, і прям, я знаю, що вона вміє, і тут вона так жахливо робить спеціально. Так буває, просто настрою дитини нема, і те, що ти їй дозволиш якось своє виразити, це дійсно її може терапевтично допомогти. Краще, ніж діалог. Наше завдання – не зламати творчість, не зламати бажання. Вмієш ти малювати, не вмієш, ти можеш погратися фарбами, відчути її. Це також про підтримку, що ти маєш право бути такою, ми тебе бачимо, підтримуємо, дозволяємо. Так. Це дуже класно. Хоча б тепер я знаю, де є от місце на світі, де можна бути дитині будь-якою, і ну, це класно, це дуже класно. А тепер розкажи, будь ласка, про своє мистецьке ім'я. Що воно для тебе означає, в якому періоді часу з'явилося? Воно з'явилося 7 років назад. Що воно для мене? Для мене це, знову ж таки, вернемося до наших мрій.
вони в мене завжди космічні. Мої мрії, мої думки десь літають. Навіть там в тренажерному залі мій тренер каже: Яна, Ян, вернись, не літай. І оце не літай, для мене це літати десь в космосі. Тому хотілося щось пов'язане з космосом, пов'язане з чимось таким секретним, закритим. Дивись, для мене Луна — це щось таке таємниче і загадкове. Це частинка цього космосу, частинка творчості і частинка мене. Тому Луна арт. І дуже гарно, правда? Так, Луна дуже арт. Да. Саме Луна. Не Луна, а Луна. Які зазвичай ти закладаєш сенс у своїй роботі? Сенс в моїх роботах — це про щирість, про емоцію. Я вже говорила, зараз повторю, що вони в мене не сильно якийсь сюжет такий глибокий, незрозумілий. Там трішки магії кольору, трішечки якоїсь віри в себе, про свій внутрішній стержень, про свою унікальність. І чуттєвість. І чуттєвість. Вони мені дуже такі чуттєві. Це про щирість, про чуттєвість, про емоцію, про себе. Скажіть, будь ласка, ви є дорослих майстер класи. В суботу є на майстер класи. А чи ти пишаєшся, коли питаєш? Це залежить від теми, від того, на якому курсі. Наприклад, цього тижня там якась на афірмація, там хост 30-35. Розкажи про стан, в якому зазвичай працюєш. Це стан медитативний, мені здається, тому що це мій світ. Я перенаю свій світ, де залишаюся я, полотно і фарба, чи там стіна і фарба, чи річ і фарба. Тобто це мій якийсь стан, де я залишаюся собою. І з собою, поняла? Сама з собою. Ось, і так працюю. А що перед цим тебе має надихати? Що надихає? Що надихає? Ну, дивись, взагалі мене надихає... Дивись, дітки, бачиш, що я люблю робити? Це не вирізає. Вони ще можуть заходити обійматися. Круто. Що мене надихає? І ти так зразу, опа, розцвіла. Я так їх люблю. Дивись, надихає. Наприклад, якщо взяти взагалі життя, мене надихають там подорожі, люди, спілкування, ти спілкуєшся, заряджаєшся. Uh-huh. Але в роботі інколи ти не можеш там поїхати, лише тоді малювати. Тобі потрібно тут включитися. Включитися. Це як в будь-якій роботі. Ти приходиш, ти не можеш сказати, я завтра вам там зроблю операцію. Да? Uh-huh. Ні, в тебе є робота. Так само зараз в моїй сфері в мене є робота. Мені головне, щоб мене ніхто не трогав. Угу. Знаєш, до речі, прямо перед інтерв'ю фраза запала, що в принципі ми чекаємо натхнення до, а воно після рутинної дії, воно вже потім приходить, типу як винагорода. Головне сісти, ти розумієш, це як з домашнім завданням батьки казали, ти сядь, розпочни цю роботу, розпочни свій рух. Так само ти сідаєш, хочеш, не хочеш, ти розпочинаєш і ти включаєшся. Угу. Ти вже поринаєш і все, немає такого, що є натхнення, немає. Головне, щоб був час. А чи є певні ритуали, які тебе от саме включають? Це тиша. Uh-huh. Я дуже довгий період малювала вночі. Це погано. Хто малює, не малюйте вночі, тому що кольоропередача. Uh-huh. Я думала, скажу для здоров'я, але це банально. Ну, для здоров'я це все. Тому що в день набагато більше ми бачимо наших похибок, бачимо вірні кольори, які вони дійсно є. Але зараз у нас є освітлення, навіть зараз бачите, які ми красиві просвітлі. Є різне освітлення, це можна вже виправити, ти можеш більш-менш попадати в колір. Я працювала вночі, коли мене ніхто не відволікає. Мені потрібно не півгодинки працювати. Я якщо сідаю, це 2-3-4 години, я маю бути там. Mm-hmm. Тому мій ритуал, хтось запалює свічку, хтось слухає музику. Мені головне мене не турбувати. Це може бути. А якщо є тиша, що ще? Що ще? Це може бути свічка, я запалюю. Ну, ти розумієш, я поринаю в себе, інколи я за неї забуваю. Mm-hmm. І ти така, у мене ще свічечка. Тобто для мене все інше вже не так важливо. Чи є, наприклад, якийсь в тебе ритуал до того, як ти збираєш волосся, чи не збираєш, чи щось одягаєш спеціально? Це не ритуал. Обов'язок? Дивись, знову дітка. Обов'язок є закласти волосся для того, щоб коли попадає, я не знаю, ось, бачиш? Mm-hmm. Це воно дуже важко відмивається, ти перепалюєш собі волосся. Чисто така. Так, то красиво малювати, техніка, але безпеки, техніка безпеки. Так само одяг. Акрил від одягу не відстірується.
Тому чи багато одягу ти вже попсувала в пориві? Так! Буває так, ну я мазочок, не буду переодягатися, ну я трішечки поправлю. Підправила? Підправила ляп. Окей, значить наступний раз ми малюємо в цьому. За що б ти точно не взялася? За яке замовлення ти б точно не взялася? Раніше б сказала, за все б взялася, але зараз не візьмусь ніколи ні за які кошти за архітектуру. Угу. Малювати архітектуру. Був один факап, я зрозуміла, це не моє, мені це не потрібно, тому архітектуру не буду і, мабуть, натуралістичні портрети, не такі, як я малювала там десь прикрито. Зараз не буду, раніше ними займалася, зараз ні. Це два таких. А що для тебе є неприйнятним? Ти маєш на увазі, є неприйнятним в спілкуванні з замовником, правильно? Ну дивись, неприйнятним є, мабуть, якась зверхність. І якщо це буде неконструктивна критика. Якщо це конструктивна критика, я її добре сприймаю, ми всі люди, ми можемо десь щось видозмінити, поправити, це нормально. Критика навіть інколи набагато корисніша і бистріша нас щось рухає до якоїсь певної цілі, ніж похвала. А що ж бісить таку красиву, позитивну, як ти? Бісить? Ну, багато чого може бісити. Правда? Ну, дивись, мене бісить несправедливість. Несправедливість в якому в плані? Несправедливість стереотипів. Наприклад, от є в мене одна знайома, нещодавно ми з нею обговорювали таку ситуацію. Вона блондинка, дуже красива. Ну, надзвичайно красива. От. І коли вона попала в аварію, вона хто? Вона. Чому? Бо вона блондинка. І вона оцю ситуацію розказувала. І я розумію, наскільки оці стереотипи, якщо ти блондинка, ти не можеш працювати класно, значить тобі це все дали. Вона каже, я просто пахаю все життя для цього. А в людей є оці стереотипи, які не можуть вони перейти. Отакі стереотипи. Потім там стереотипи, якщо в тебе багаті батьки, тобі нічого не потрібно працювати. Типу, де все куплено, ти нічого не вмієш. Ти нічого не вмієш, ти нічого не знаєш. Тебе не можуть бути проблем. Оце тебе не можуть бути проблем, якщо в тебе там забезпечений чоловік, забезпечені батьки. Знецінююча почуття. Ти тебе знецінюють і ти не розумієш, як тобі рухатися. Ти знецінюєш себе. От піддаєш сумніву, да? Думаєш, ну, що можливо. І тебе не асоціюють з особистістю, з твоєю працею, з твоїм я, а тебе вже підв'язують під оці певні стереотипи. Оце, як частинку когось. Як частинку когось. Так само от я розказувала цю історію за знайому. Тебе вже, ти не маєш права того, тому що ти така. Ну чому це так? Це неможливо. Чи там жінка має бути вдома? Чому вона має бути вдома? Ще колись дивилася інтерв'ю за носки. Чому носки мають бути однакові? Один мільйонер дуже класно сказав, де написано, що вони мають бути однакові. А він завжди різні. Каже, мені настільки зручно, що вони в мене завжди різні, і я кожного ранку, не замислюючись, просто підбираю по кольору один зелений, другий жовтий, який подобається. Каже, мені так зручніше, це ви задумаєтесь, що дійсно вони мають бути однакові. Чи вам не стане ваше життя легше тоді? Розумієш? Ну, це не прописано, чому це так. Має бути зручно, комфортно. Тому це мене бісить. Бісить, коли є рамки. Рамки в спілкуванні, рамки в будь-чого. Ще щось? Мало до чого може вибісити. Ну, мене ніколи важко. Ніколи не бачила, коли ти злишся. Ні, ні, я злюсь. Зараз запитаю. Алін, скажи, що я буваю зла? Так. Да. Але якщо я вже зла, це буває навіть занадто. Тому що в мене є накопичення, і тоді вже переходить, знаєш... Ти мовчиш частіше, так, коли знаєшся? Так. А мені краще відійти, я подивлюся збоку. Я подивлюся, якщо буде потрібно, тоді... Ти все-таки логікою керуєшся, а не емоціями. Буває емоціями. З чоловіком емоціями, якщо зробити. Ну, це святе, це обов'язково. Привіт. Хочу записатися. Пока. З ким чи чим ти себе асоціюєш? Що за блоки, я не розумію. Все, заживе. З ким або чим ти себе асоціюєш? З чим я себе асоціюю або з ким? Ну, мабуть, з дивними квітами. Пам'ятаєш, до нашу першу зустріч. Ти сказала, що квіти, які мають особливий характер і стержень, да? Міцний стержень.
От про те, це про мене. От, для мене це асоціативний ряд викликає такий глибоко рожевий колір. Малиновий, можливо, тут десь є ось така палітра. Глибокий зелений і коричневий. Оце три кольори, які для мене асоціативні зі мною. Посмішка. Я майже завжди посміхаюсь. В принципі, все. Я впевнена, впевнилася. А як близькі відносяться до твого вибору? Вони мене, в принципі, все життя підтримують. Навіть коли я обирала професію, батьки, мама, всі тільки за. Не було такого, що ні, ти повинна якусь серйозну професію мати. Чи є вони твоїми фанатами? От, наприклад, батьки, чоловік? Так, ну, я б не сказала, що вони фанати, вони моя підтримка. Коли я хочу, от ми говорили про якісь там підвищення кваліфікації, курси, вони мене підтримують, відправлять, знайдуть, як там побути з дітьми, фінансово підтримують, в будь-якому починанні вони завжди мене підтримали, спонукали, давай, хочеш, будь ласка. Це дуже круто. А хто ще підтримує? Друзі, ну, поки що, мабуть, вони на мене трішки ображені. Мені так здається, бо в мене просто не вистачає на них часу. Чесно, десь каву випити ок, але більше зараз робота, замовлення, артишок, діти, чоловік, батьки, сестра. От сестра, батьки, чоловік, в мене зараз, ну, зрозуміло, є час, да, на це, тому що ми всі поруч. А от з друзями зараз рідше бачуся. А якою взагалі має бути ідеальна підтримка для тебе? От саме для тебе. Ідеальна підтримка. Давай. Ідеальна підтримка – це коли не обламувати крила. От є така підтримка, коли кажуть, да, ти молодець, але отак-то, так-то було краще. І ти починаєш в собі сумніватися. Класна підтримка, коли кажуть, ти спробуй, якщо що, ми будемо поруч. Знаєш, ну, не так мені говорять, але коли між текстом отак читається. Давай, ризикни. Нічого страшного. Типу, ну, не вийшло. Ну і що, в кожного не виходить. Якщо не пробувати... Тобто без нав'язування, без оцінок наперед. Не без оцінок, без порівняння з кимось. А от там в Каті, Петі, в когось ще. Не вдалося, то не вдалося, то в тебе теж не вийде. Або навпаки. А в них це виходить краще. Ну, навіщо ми рівняти мої особистості, да? Різні, унікальні. Чи були в тебе на шляху перешкоди? Дивись, перешкоди є у кожного. Ну, неможливо просто вийти на рівну лінію. А тебе не розписав стереотип? Ні. Цей стереотип, я не про ті стереотипи. Зрозуміла, так? Я так пожартувала. Та, я зрозуміла, але просто, можливо, люди теж не такі стереотипи. Це може щось конкретне, яке конкретне лишає якогось можливості. Так, оце знаєш, типу, як всі чоловіки однакові, жінки однакові. Це просто. Водій, якось інструктор каже, ну це просто жінки, тому в те не виходить. В них трошки підхрамує там щось, я кажу, буває такі чоловіки, що в них взагалі все підхрамує. Ну ось, він такий, немає ну, такого. Можливо, якби трошки... Є ідеальні і ті водії, правильно? Не потрібно. Так, у кожного свій темперамент, свої схильності, задатки. А перешкоди? Ну дивись, перешкод було багато. Було різні періоди і життя. Було так, як, мабуть, півроку, коли я там кожен вечір плакала. Буває, було різне. Зараз ми не будемо про це говорити, але той період потрібен був. Щоб бути зараз. Ну і потрібно, щоб ти це сказала, щоб люди розуміли, що ти також жива людина, в якої бувають різні періоди. Чи, наприклад, художники, які нас дивляться, щоб розуміли, що буває таке, що, от, ну, наприклад, хай, людина не має ресурсу. То лишиться, да, після? Дивись. І не тільки там, це якісь життєві ситуації, да, є життєві проблеми. Буває навіть по ресурсу. Ти можеш декілька днів не малювати, ти можеш декілька місяців не творити. Це є нормально. Тобі потрібно або підзарядитися, або щось перейняти інше, когось зустріти інше, від нього черпнути, або зрозуміти, куди рухатися. Буває, ти на якомусь такому роздоріжжі, або навпаки, перед якоюсь стіною, ти не знаєш, що далі. Я в такий час просто пускаю все за вітром. Я видихаю і все. І насолоджуюсь тим, що є, і дивлюся. Дуже класно, що ти кажеш, що це може бути. Це дуже класно, тому що дійсно, ну, я так розумію, і певне, ти так погодишся, що от коли ти відпускаєш, а не йдеш чисто планово щось робити, то тоді дійсно ще більше отримуєш, так, ще більше отримуєш. Коли я закінчувала, бачу, що я перебила, коли я закінчувала декор, переді мною був вибір.
ми якраз дуже непогано тоді розвились. Але я розуміла, що це не моє. Воно заганяло, ну я так і скажу, заганяло і мене в якісь оці рамки, заганяло мій час в рамки. Я вже не могла фізично і потрібно було переїжджати. Коли ти переїжджаєш в інше місце, це нові клієнти, новий склад, нове, і в тебе є вибір. Або це розширювати, виходити на нову аудиторію, або закритися. І я тоді закрилася. Повір, тих півроку для мене були, ну це не тих півроку, що я плакала, ні, складним. Ти не знаєш, куди далі, як далі, і ти робиш вибір. Але це варто робити, зупинитися, послухати себе, де ти, що ти, і нічого не поробити. Від цього це є земля, як крутила, значить така картинка. Да? Є ресурснішим такий вибір і чесніше. Так, це чесно до себе. Не варто рухатися там, де ти розумієш, що ти далі не хочеш. І для когось також. І для когось. Це, ну, картинка, я ж кажу, ага. Земля до того, земля після. Ага. Ти зупинилась, подивилася, відчула, озирнулась вправо-вліво, дихнула, видихнула і знайшовся вихід. Угу. Тому перешкоди є, але з ними варто вміти боротися. Як ти вважаєш, які в тебе сильні сторони? Позитивне мислення, угу. Віра в людей. Мене подружки інколи сміялися з мене, що колись і зараз, в принципі, теж буває така тема, коли там вони, там хлопці в них ще, там не можуть додзвонитися, все, в них там, угу. Не хочуть зі мною розмовляти, то він в душі. Та що ти переживаєш, він в душі, ну, може з батьками сидить, не може взяти трубку, хоче потім нормально з тобою поговорити. Оце моє оправдовування, заспокоювало, але для мене будь-яка ситуація, ну, типу, має різні варіанти, да? Не я її не ідеалізую, а і не добріше зробила, типу, в позитив перевожу. Uh-huh. Типу, ну окей. Ще я б сказала, що ти розглядаєш варіанти, ймовірність, а не просто теорія. Це супер, що він не бере, наприклад, це було б супер позитивно, да? Але ти така, а може це? О. Але інколи це спрацьовує uh-huh. і проти мене. Коли якась погана ситуація, uh-huh. я її навпаки поняла. Uh-huh. Ну це рідше. Ти її прикрашаєш, да? І після цього втрачаєш в більшу яму емоційну, да? Ну, це буває, ну, дуже рідко. Але в більшості оця моя така сильна сторона допомагає дуже. Мені легко сприйняти якусь сварку, мені легко сприйняти будь-який негатив, мені легко будь-що, я собі, ну... А цінності? Які б ти могла назвати свої? Для мене цінність – це мої діти, моя сім'я. Це сама велика моя цінність. Сама велика моя підтримка – моя цінність. Тому я і ти в них класна підтримка. Я як дивлюся, як ти дивишся цю трансляцію, ну, ой, клас! Батьки привили це в мені, я стараюсь привити це в дітях. Для мене це моя опора, моя цінність. Можливо, це ще щось є цінністю? Бути собою. Угу. Тому що якісь там цінності інші, ну я не знаю, вони є, вони не настільки. Бути собою, мати своє бачення і мати підтримку і давати її. Угу. Так, сім'я – це так окриляюче. Я б сказала, це якась така твоя доповнююча сторона, окрім квітку, да, ми розглядаємо, що вона з характером, плюс в неї такі якісь, як, знаєш, щось таке ніжне, як додають щось до букету. Чистки, ні, я бачила, я що це твоє. Я мінниця, і хто б там що не говорив, я дуже вірю в кохання. Я вірю в людей до цих пір. Мені 30, я вірю, що кохання таке на все життя буває. Якщо і не буває, нехай я потім розчаруюсь, поки буду вірити. Ну, якщо ти віриш, то ти для цього щось робиш. То, ну, я вважаю, що це є взаємозв'язок. Ти віриш в людину і в себе, і вкладуєшся в це, і дивишся на це з різних боків, щоб це відповідало очікуванням. Тому що якщо казати, що там щось, один косяк давай вже не те, чи забудемо, чи не так важно, то тоді воно втрачається. Але коли ти вибрала, вирішила, ідеалізуєш і підганяєш, то воно і працює разом. Стараємося. Які кольори. Які кольори. Як ще ти час проводиш, окрім малювання і сім'ї? Окрім малювання і сім'ї? Дивись, мені дуже подобається не сильно екстремальне, але все-таки там якісь стріляти мені подобається. Мені подобалося спортом займатися, волейбол, теніс,
баскетбол не сильно, але волейбол, теніс, тому і до сина я їжджу з задоволенням, тому що футбол, дивитися. Я знаю футболістів, я розбираюсь в футболі. Для мене це гарне проведення часу. Я не проти десь на квадроциклах поганяти, от в такому плані. І в музей сходити. Тобто про те, щоб було різне, цікаве дозвілля, так? Так, цікаве дозвілля, боулінг, клас, кіно, клас, кудись. Мені хочеться виходити, рухатися. А якщо ти говорила раніше про те, щоб їхати кудись, щоб це для тебе було ідеальним? Які місця для тебе ідеальні? Що тобі подобається? Дивись, я планувала на 30 років в Мексику. Для мене ідеально поїхати з чоловіком. Тому що є відпочинок з дітьми, є відпочинок з чоловіком. А є ще з друзями. Це три різних категорії відпочинку. Це правильно, так і має бути. Для мене ідеально поїхати з чоловіком вдвох. Ми так вже декілька разів робили. Брати якісь екскурсії. Ми беремо квадроцикли чи мопеди і їхати дивитися там острів чи країну, пробувати їхню кухню, спілкуватися, знайомитися з місцевими, заїжджати в якісь села, спілкуватися там з дітками. Ну, це одна така. Якщо немає такого, то просто от кудись їхати, дивитися, різні місця, цікавинки. Це не обов'язково туристичні. Uh-huh. Інколи ми можемо сісти на пляжі, там, я дуже запам'ятала, просто була весільна церемонія. Uh-huh. Ми з ним сіли, не мене гості, ми там далі сіли. І просто спостерігали час. Uh-huh. Це настільки було класно. Море, там церемонія. Ми якісь свої моменти згадали, знаєш, ну така і романтика, і рух. І привід для дискусії. І привід для дискусії, дізнатися нове. Він мене дуже гарно знає там англійську, інші мови. І це мене виручає, тому що я англійську не сильно знаю. Це моя якраз не дуже хороша сторона. Але він знайомиться з місцевими, і ми зараз ходимо до місцевими, ми з ними розпитуємо, де, що, як, а хто. І вони нам там дають, куди поїхати, домовляються зі своїми. Поняла, така починається діалог. Наче більше із середини цієї екскурсії, більш так, душі. Так, бо коли з дітьми ми не можемо так зробити. З дітьми це більш такий... Про комфорт. Про комфорт. Лягли, відпочили, водичка, поїли, попили, сонечко половили. А з друзями це ще інший відпочинок. Теж про екстрім. Чи була питання? Як з якими друзями? Є друзі про екстрім, є інші друзі. Просто сидіти, спілкуватися, про релакс, просто багато спілкування. Але от з чоловіком мені подобається, ми можемо собі або цілий день сидіти в номері, дивитися, боже, що ми дивилися? Матрицю. Матрицю дивилися останній раз перед війною. Ми їздили. Я ще не знала, що я вагітна. Ми і на американських горках покатались. І один день ми не виходили, просто мені було погано. Ми не виходили, ми дивились матрицю. Всі частини. Кажу, я не бачу. Кажу, як це? Давай. І дивилися місто, і пішки, і так, і ся. Коротше, все, що ми спланували, ми собі реалізували вдвох. Да. Ми могли півдня сидіти під башнею, їсти морозиво, і в той же день ми могли за день поміняти три міста. Mm-hmm. Розумієш, так? Типу, ми вибираємо свій баланс в той ресурс, якому ми зараз. Так. Супер. А що б тобі хотіла ще створити? Які в тебе бачення? Дивись, в мене є дві мрії. Я зараз вам скажу, можливо, хтось подивиться. І втілить. І втілить. Або запросить втілити. Одна мрія – це створити якийсь готель. Uh-huh. Я чомусь його, можливо, він і в Україні буде, можливо, не в Україні. Де кожен номер має свою квітку. Я бачила, в Туреччині є готель, де там, як сказати, один з райончиків, да, має свою квітку. Там жасмін, там те, там те, там те. Uh-huh. І так мені от така ідея, що кожен номер може мати свою намальовану квітку. І ресепшн ніби сад. От мені хочеться якусь таку... Я правда було б гарно? Це спальня, це щось таке особливе, чуттєве. І кожна людина, чи навіть пара, зазвичай пара ж теж складається з якогось такого міксу. То було б, певне, трошки про характер. Одразу людина обирає, ти знаєш, це яка вона. Це характер, дивиться, це ще було б про ексклюзивність. Uh-huh. Тому що обоє картини, мені здається, ми вже до цього звикли. А коли є якась ексклюзивність готелю, тобі хочеться поїхати. Там зробили в Україні купальні готелі, uh-huh. тобі хочеться поїхати, тому що такого немає. Uh-huh. Так само тут, здається, номер, але коли це ексклюзивність є, тобі хочеться хоча б раз туди зайти і доторкнутися до цього, відчути. А окрім зображення, що б ти ще бачила? Можливо, якісь елементи декору? Елементи, ну, мені здається, що це все має бути як тропічний сад. Знаєш, uh-huh. такі тарілки, як монстера. Ага. Навіть аромат повинен бути. Може, не можна розказувати, щоб ніхто не вкрав? Вкрадуть? Добре.
Крадіть, я переїду. Скиньте адрес. Скиньте адрес. Якісь птахи можна посадити, знаєш, там... Тоді давай поскладніше. Я поскладніше? Ну, от щось такого. А якщо інша, є в Києві одна кав'ярня, і дівчинка також списує стіни, там вона ніжна, мамалака. Чи мама? Мамалака. Якось так. Вони зараз в Дубаї відкривають ще одну таку. В них там піони, вони дуже ніжні. Я можу таке намалювати, але я не про ніжність. Та дівчинка, це вона. От мені знову ж таки хочеться оцей тропічний, дикий такий сад створити. Мені хочеться це в Вінниці, звичайно, зробити. Чи, щоб це була кав'ярня. Щоб це були якісь там не папуги, скажіть, я скажу, тукани, щоб це були колібрі, щоб це були протеї, стріліці. От все так збивалось, можливо, навіть підкреслити це ще декором. Ароматна кава, якісь пряності, от щось таке, знаєш, дике, амазонське, от прям хочеться такого Амазонії характеру взяти. Щоб ти туди прийшла і така видихнула і відчула таке враження, бо що зараз приходив до тебе припасти. Знаєш, так, мені здається, це більш не про те, що видихнула, а більш навпаки прийшла і відчула силу. Можливо, навіть відчула силу. Тому що я коли уявляю, мені здається, от ти собі ходиш, якась така, виконуєш певні ролі, і тут ти приходиш і думаєш, хто я? Я от така то жінка, така, така, і як я хочу, типу, посилюєш свою суперсилу. Десь, ну, природа зазвичай заряджає. От, можливо, мені хочеться такий оазис, райський куточок, де можна прийти, вдихнути щось, для когось це буде різне. От ти кажеш, зарядиться, для когось зарядиться, для когось навпаки відновитись, відволіктись від світу. Зараз дуже вантажний на світ, ми всі це розуміємо. Так, асоціації, це дійсно в кожного є своя можливість. Просто до красивих інтер'єрів ми вже звикли. Як би це не було прикро, ну ми звикли до красивих інтер'єрів. А хочеться, як у Львові, кожен заклад має свою історію. Да? Ну не кожен, але є історія, ти туди хочеш зайти. Ти хочеш відчути. От хочеться в Вінниці такий заклад. Чи кожна ця чашечка теж буде. А друга яка? Готель і... Кам'ярня? Так. Я щось уявила це разом. Ти уявила? Тоді ще. Окей, давай ще. Разом, і можливо. Щоб, може, знаєш, що мені не вистачило у Львові, мені здається, я була в одному із... Так, у Львові. От буквально весною. І не працювали сніданки. Ми якось так приїхали і виїхали, що в нас не було можливості кайфанути і в тому красивому номері щось з'їсти. Власно, коли в готелі, от знаєш, як у фільмах французьких, що там спускаєшся по каву чи круасан, отак, якщо б разом, воно було б, знаєш, було щось таке райське, то би, щоб не ходити далеко, знаєш, щоб ти тут. Неможливо. Можливо, підключились до твоєї хіби. Треба ще розвити, знаєш, так? Ну, мабуть, ще жилети запустити. Я все-таки десь в мене є така глибинка. Чим саме жилети тобі так? Чому жилети? Дивись, мені і жакети подобаються, але я не знаю чому. От жилети, вони більш привертають увагу. Тим більше не ось такі... Це ще й тренд пішов зараз. Ну, тренд, але зараз тренд такий приталений. Потім, може, прикріпом. А мені більш такі оверсайзні подобаються. Ну, воно оверсайз залишиться, бо приталене. Так, так, от іменно, щоб на світер, на будь-що можна накинути, і вони розписані, ти привертаєш увагу, з тобою знайомляться. Це дуже класний привід поспілкуватися з чужими людьми. Всі хочуть потрогати, а що це, а де це? І це наскільки вселяє в тебе якусь впевненість, прям хочеться, щоб воно було кожному доступно. Кожен міг придбати. Але ти казала, що не буде доступно. Ні, воно доступно не буде. Але, ви розумієте, так, якщо вам треба, то вже не чекайте, як я, що воно буде доступно. Ні, дивись, доступність не в плані ціни, а доступність в плані такому. Я не робот, я не можу зробити їх багато. Це фізично неможливо, так? А коли ти вже робиш якусь лінійку, це можуть бути ж не тільки намальовані, а вже відшиті, від вишивки, надруковані. Це може бути в більших масштабах. Ні, я хочу намальовані. Намальовані буде ще дорожче. Ну тобі ні. Тобі ні. Розвиваюся ж ото ці ідеї, і мені здорожчує. Це нормально? Ні, тобі ні, тобі подарую. Я запам'ятала. Ну все. Що ти вважаєш своєю місією? Яке в тебе життєве завдання? Дивись, мені здається, моя місія – це зробити світ трішки яскравішим. Добавити оцих барв у буденні життя будь-кого.
що вони могли доторкнутися до мистецтва, посміхнутися, надихнутися, десь зарядитися також, подарувати свій позитив, і чи вони стали позитивнішими. Мені хочеться, щоб люди були добрими, позитивними. І от те, що я кажу, хочеться розписати, подарувати емоцію. От мені здається, я така людина емоція, і хочеться, щоб люди... Знаєш, як я це бачу? От, наприклад, є якийсь певний стереотип про дуже серйозні, що, типу, вибираєш, і тобі, як піаністу, треба багато це робити, хтось там буде тобі заважати, а ти робиш, знаєш, таке легке ставлення, дозволяєш дітям бути по-іншому, робити, як вони відчувають, позитивно з ними так налагоджуєш контакт, що ти як мостик між серйозним мистецтвом і ось цим стартом, коли ти легко можеш це почати, зрозуміти, тобі підходить чи не підходить. Тобто, бо зазвичай ми як любимо предмет через вчителя, зазвичай, угу, да? І так. Тут ти є позитивом, ти не є якимись рамками, яких ти не любиш, так? Ти є тим, що я підтримую, я поруч, і мені здається, от на цьому і тримається все. І успіх, і людяність, і світ. Можливо, так. Що я люблю так, що тобі дозволяю теж бути собою, да, і дозволяю тобі без рукавичок потрогати це особливе мистецтво, да, як дехто там обережно, стоп, там нема, ти не передаєш страх. Я щось там веду на мастер-класі ту лінію, то, ну, в принципі, нормально, можеш що тут додати. Срок. Ой, я думаю, я би сказала, що ж таке. Срок. І в результаті вийшло щось, вийшло, свої, я вийшло просто своє. Угу. Немає правильно, неправильно. От ти не створюєш напруження і страху, підкажеш і підтримуєш, або просто подивишся і дозволиш людині зробити так. І це прям, це реально спочатку це напруження, тому що ти ходиш, дивишся, думаєш, давай, скажи, вердикт. Щось не будь сказати, а ти просто походила, нічого не кажеш. Один раз прийшла, другий, на, це безпечно. Це безпечно, це нормально, можна. Так не вірить. Можна далі, так. Да. Тобто, і тоді я розумію, можливо, мені треба спитати. Ну, це, певно, з дорослими більше так працює. По дітям, то треба щось підказати. Ні, потрібно більше, так. А тут ти так спитали, ти більше підійшла. В цьому дивишся, кажеш кроки. Я дивлюся, хто на що спроможний. Я ж теж одразу не розумію, хто як малює, хто як бачить. Того я теж придивляюсь, щоб знати навіть людину, можна їй зробити зауваження, чи не потрібно робити зауваження, можна їй допомогти. Є люди, які не хочуть, щоб їм допомагали. Їм і не потрібно, навіть якщо в них не виходить, їм потрібна тільки підтримка. Як ти кажеш, тиша, так? Тобто їм треба, щоб їх залишили в спокої, щоб вони зробили щось. Ти знаєш, як заходиш в магазин і консультант зразу прибігає. О, і ти зразу виходиш. Я не знаю, як хто, коли зразу прибігають, то я виходжу. Я теж. Мені потрібно час подивитись. Це точно. Нав'язливість, вона псує. Але іноді, от іноді ще буває, заходиш в деякі магазини, дивлюся, вона в телефоні сидить. Я і причому торговий центр, якби не ринок. Чи маєш ти секрет якийсь, щоб вміло так вдало поєднувати? Інстаграм, роботи свої і свій красивий зовнішній вигляд. Давай, секрету немає, це 100%. Це не про секрет, це про досвід. Коли ти все життя працюєш з фарбами, коли ти все життя вивчаєш кольорознавство, коли ти оце поєднання. Тому мені здається, що це всі, знаєш, розуміють. Це вже на автоматичних якихось моїх внутрішніх налаштуваннях це все робиться. Це немає секрету, це просто навчання, досвід і стан. Чи великим має бути в тебе гардероб, щоб так класно підбирати, поєднувати і робити такі яскраві образи? Гардероб в мене, дивись, знову ж таки, ми ж не знаємо, як правильно, наскільки, від чого відштовхнутися, маленький чи великий. Він в мене, як для дівчинки, недостатньо. Це 100%. Навіть сьогодні я збиралась. Не вистачає, знаєш. Я ввечері думаю, не вистачає трішки. Не вистачає, того немає, того немає. Але, в принципі, одягнути є що, і багато є цікавих речей. В мене є базові. У мене є яскраві якісь акценти і аксесуари. Навіть зараз. Чи звертаєшся ти до стиліста за допомогою? Звертаюся, знаєш як?
мене стає сестра моя. Ага. Хоча вона каже. Ти її наслідуєш, чи вона на тобі експериментує? Ти яскравіше проявляєш? У нас різні стилі, вона яскравіше проявляється. Uh-huh. В стилі вона яскравіша, а в неї він більш такий, структура, поєднання кольорів, вона в цьому, звісно, в мене молодець. Але в мене більш він класичний, але з видаванням якихось оцих цікавинок. Ось, але я першу скину їй, спитаю, Іна, чи воно не воно? Чи легше, коли є така підтримка в цьому питанні? Звичайно, питання? Тому що ми завжди стоїмо перед якимось вибором. Uh-huh. І коли хтось може порадити, тим більше з толком, то, звичайно, так краще. Як я вже казала, є певні люди, які от притягують до себе таке гарне ставлення, бажання робити їм приємні подарунки. Як ти думаєш, чому тебе так люблять? Чому ти так відчуваєшся? Мабуть, бо я теж їх так не, ну, я не скажу, що так само люблю, да, це буде. Відкрита. Просто я відкрита. Мені здається, я оце теорія бумеранга. Я також її притримуюсь. Я нікому поганого не роблю. Якщо мені не подобається людина, мені не всі подобаються. І я не всім подобаюсь, так як ти кажеш, всім подобаються. Я поки не знаю, кому ти не подобаєш. Я впевнена, я не подобаюсь. Просто коли ти не робиш комусь погано і стараєшся бути у ситуацію. Або з нею просто вийти, не конфліктувати. Поганого ти не зробила, тобі не роблять все. Знаєш, що я не запитала тебе, от завжди є якісь кумири, якісь лідери, на яких рівняються. Чи є в тебе певний супергерой, на якого ти рівняєшся, який є своєю якоюсь внутрішньою опорою, тебе там підтримує, мотивує? Для мене мій супергерой, мабуть, з дитинства, це мій батько. Він і супергерой, і моя підтримка, і ота, як ти кажеш, опора. Тому що, мабуть, ну, я не знаю, з яких років, коли там ми не могли нічого собі дозволити, він кожне 8 березня приносив на нас. Розумієш? Там... Ви те любила нас? Ми любили, ми, мама, сестричка. Ми хотіли ананас, ми любили, ми знали, що на 8 березня буде той ананас. Потім, коли він уже міг нам щось дати більше, він завжди давав. Він нам дозволив там їздити на море. Ну, не дозволив, а сприяв. Сприяв тому. Він не так, що ні. Він хотів, щоб ми розвивалися. Він відправляв, я пам'ятаю, в 9 класі я поїхала на місяць в Лондон. Ти розумієш, в 9 класі на місяць в Лондон. Зараз я думаю, Боже, як не відпустили. А коли говориш з ним, він каже, це ж твій розвиток, твоє бачення світу, твоя оця широта бачення. Я поїхала, англійську я не вивчила, ми про це вже говорили, да? Але я побачила, як ще люди живуть. Я поспілкувалася, я побачила це. Я пам'ятаю, як я в кафе закривала, читала книгу, мені цього було. Я надихалася цим. Я, він сприяв будь-якому моєму начинанню, будь-якому моєму розвитку. Не вийде, ок, оце я ж кажу. Не бійся. Це звідки? Це саме від батька, так? Це від батька. Мама також підтримує, але батько для мене це мій супергерой. Мій оцей плащ супергеройства, це, мабуть, він його мені дав. Тобто, ти вважаєш, що сміливість, це саме тобі від нього передалася через його вчинки? Вчинки. Максимально він, великий. Ну, дивись, він в мене молодець, тому що він багато чого добився на зараз. Він вчив не робити погано. Він казав, що з людьми потрібно бути людиною завжди залишатися. Тобто, як, на, в якому статусі ти не був, людина є тут людина. Тут перегукується цінність, що, наприклад, я нікому не роблю погано, да. Я поважаю. І оця підтримка, розумієш, навіть з цим простором. Ну, моє бачення, його підтримка, і ми завжди формували. Будь-чому я могла з ним поговорити на будь-які теми. От серйозно. Круто. Знаєш, кажуть, що для дівчинки найважливіше батько, і тоді в неї максимально великі шанси, що не буде ніяких травм. То впевнене, тому ти маєш оцю і впевненість, і максимальну можливість проявлятися, тому що ти от маєш людину, голос якої, знаєш, зазвичай частіше всього, коли до мене приходять з питаннями там батьків, то зазвичай я питаю, чиїм голосом говорить твій критик, і це голоси батьків. Батьки, і тут, ну, бачиш, мама, класно, да, мене, мама, і тут дуже класно, що ти кажеш, що вони мені казали ось так, пробуй, ми поряд, да. Це дуже класно. Ну, я кажу, я не боялася ніколи помилки. Ти розумієш, ну, з будь-чим, ну, типу, не вийде, не вийде. Пробуй. Це класно, що не зробили з цього трагедію, з якихось речей, навпаки.
я досі я знаю у будь-якій ситуації, все буде добре. Оце ми будемо сподіватися. Дякую тобі за інтерв'ю. Дякую тобі. Тут красиво, тепло, світло. Для дорослих є дні, ви ж чули. Якщо ви приходите, ви, по-перше, знаходите щось нове, по-друге, можете проявлятись без критики. Тобто тут хорошо. Приходьте. Приходьте, ми завжди вам раді. Друзі, на цій позитивній ноті ми з вами прощаємося. Не забудьте підписатись, діліться своїми друзями, тому що дійсно вартий уваги. Простір варта уваги. Видатна особистість, як я сказала, це я сказала в пробах, так? Що яскрава особистість в культурі. Тому що дійсно ти вносиш щось особливе, і я тобі дійсно бажаю бути прикладом для наслідування, мати дійсно свою книгу, можливо, навіть енциклопедію якихось своїх цікавих штук, які ти поки ще не розкриваєш. Але в будь-якому разі я дійсно хотіла би, щоб ви ділились, по-перше, для того, щоб ви побачили простір, тому що це класна можливість. І для дітей, як ви чули, і для дорослих, і знайомилися з яскравою талановитою художницею, з її новим, скажімо, я б сказала, новим стилем, новим витком в культурній спадщині України. До зустрічі! До зустрічі, ми вас чекаємо. Деякі питання навіть змусили мене трішки глибше себе дізнатись. А якось так вільно, так? Як потім йшло? Тож давай похлопаємо, да?